Привіт всім читачам Культуризм.Інфо. Я Федешин Юрій, готуюся до осінніх змагань по бодібілдингу на Львівській області з версії IFBB. Залишилося 2 дні. Сьогодні у мене остання тренування, і я вам покажу, як я треную груди. Сьогодні ми будемо виконувати 2 жими. Це жим на горизонтальній лавці, жим на вертикальній лавці. Будемо робити кросовер і розводку під кутом. Сьогодні ви побачили останнє моє тренування грудей. Через 2 дні відбувається львівський чемпіонат з бодібілдингу по версії IFBB. Думаю, моя форма сподобається суддям. Нехай усім щастить, тримайте себе в формі. З вами був Юрій Федишин. Побачимось на Культуризм.Інфо.